У Житомирі відбулася презентація документального фільму «Життя на межі». Він розповідає про російсько-українську війну від самого її початку до сьогодення. Мої очікування не плакати. Справді, якось, бо все зараз дуже торкає і дуже пробиває на емоції сильні. І очікую бачити взагалі, як еволюціонує наше кіно. Продюсер фільму Юрій Іванишин розповідає про ідею стрічки. Враховуючи гібридність, інформаційну гібридність війни і так далі, що ж треба поділити, де правда, де неправда. І загалом люди дуже швидко забувають, як починалося, з чого почалося. Навіть звичайні фактажі. Люди дуже часто не знають просто фактаж, не якийсь там коментар чи експертна думка, чи чиїсь здогади, а просто звичайний фактаж. І тому ми вирішили зробити, тобто перше, про що в фільмі, і це важливо розуміти, що це є період за 8 років, де можна відновити цю, в пам'яті відновити всю послідовність і всю послідовність брехні. Це те, про що, це друге, про що фільм, це те, як Росія брехала і через брехню, власне кажучи, дійшла до війни. З 16 березня документальний фільм можна буде переглянути у кінотеатрах. Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, новини Житомир.